розпочато новий другий етап у процесі нейрореабілітаційної, розвитку нейрореабілітаційної терапії. На базі другого неврологічного відділення буде проведена реорганізація та створено новітній, сучасний, багатофункціональний нейрореабілітаційний центр із всіма найсучаснішими апаратами для відновлення моторних функцій пацієнтів, що перенесли інсульт, та їх соціальної адаптації. Хотіла б зазначити, що відомий благодійник Троян Степан Матвійович виявив таке благородне меценатське бажання придбати надсучасний апарат німецького виробництва вартістю 169 тисяч гривень, що допоможе нам надавати висококваліфіковану нейрореабілітаційну допомогу пацієнтів, що перенесли інсульт.